Где-то 30-35 минут первого тайма. Десь 30-35 хвилин першого тайму були найкращими для нашої команди. Створили багато моментів, просто не змогли їх реалізувати. Але було помітно, що команда дуже якісно пресингувала суперників, не даючи чорноморцю перші півгодини взагалі зіграти у свою гру. Тому в подальшому, коли ми вже забили гол, ми змінили тактичні завдання для гравців, змінили схему гри. Проте саме головне те, що ми добилися результату, здобули перемогу 3-0.